Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас цієї інформаційної години працює Настя Рейн та я, Ірина Доля. Гість цієї години Дмитро Фіщенко, політтехнолог. Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий вечір. І одразу до головних тем. Україну сьогодні відвідує прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф. Разом із президентом Володимиром Зеленським він приїхав до Запоріжжя. Завітали до однієї з місцевих шкіл, побували на першому уроці, поспілкувалися з учнями. Також закордонний гість мав кілька розмов із українськими ветеранами щодо підтримання психічного здоров'я після війни. На завершення дня команди прем'єра Скофа та президента Зеленського провели перемови. Йшлося про посилення протиповітряної оборони України та нагальні потреби ЗСУ в озброєнні. Лідер Нідерландів оголосив про новий пакет допомоги для Києва від його країни на 200 мільйонів євро. Торкнулися в переговорах і теми патронату Амстердама над Запоріжжям. На перемовинах з паном прем'єр-міністром ми говорили, зокрема, сьогодні і про те, як збільшити захист від російського терору, наблизити справедливий мир. Ключові речі – це ППО, постачання Патріот, ракет, збільшення нашого флоту F-16. Є з цього приводу у нас ідеї. А також оборонні пакети для України, снаряди, техніка, санкції проти Росії. Все те, що не дозволяє Росії відкривати нові фронти для України. Обговорили ми і конкретні потреби в будівництві укриттів, зокрема в школах, в потребу в безпечному транспорті. Обговорювали цю велику кількість дефіциту автобусів для наших дітей і інші речі, які ми потребуємо для нашої стійкості. Я поінформував про ситуацію в нашій енергетиці, наслідки російських ударів. Нідерланди надають новий пакет допомоги, про який я оголошую, у розмірі 200 мільйонів євро, 80% якого піде на підтримку енергетичної системи України, яку намагаються зруйнувати російські атаки. Йдеться про комплектуючі матеріали, газові турбіни тощо. Також обладнання для розмінування, для психологічної медичної допомоги. Насправді в мережі, окрім цих кадрів, які ми щойно бачили, були ще такі дуже зворушливі кадри, коли пан Схоф та президент Зеленський завітали до запорізьких школярів в укриття. І діти могли особисто поспілкуватися з лідерами і поставити їм питання, які їх цікавлять. А пане Дмитре, хотілося б вас запитати, як ви думаєте, такі заходи, чи посилюють вони підтримку нашими партнерами? Що розповість пан Схоф владі Нідерландів, коли приїде додому про Україну? Посилюють. Це дає емоційне забарвлення дуже сильне. Тобто емоціональна людина стає на наш бік, на бік України. Вже оце наш президент, як виходець із бізнеса шоу і телевізійного, дуже добре ставить ці речі. Просто з часом, коли пройде час, відстоїться історично. То ми побачимо, що всі оці заходи, вони були дуже класні. Як людина, якому самому доводилось для політиків планувати всілякі речі, розумію, наскільки це важко і наскільки емоційна складова важлива для сприйняття і нас, і політиків. Тобто людина прийде, вона про що розкаже? Вона вперше розкаже, як діти в Європі під землею вчаться, як вони спілкуються, як президент спілкується з дітьми в підземному бункері, як він туди приїхав, в підземний бункер, і що цим людям треба допомагати. Після цього він буде викладати, що просив президент, і, звичайно, з таким додатком, я думаю, нам буде легше отримати те, що ми бажаємо. Ну, так, я тут з вами, пане Дмитре, абсолютно погоджуюсь, тому що було видно, як пан Схоф, як він реагував на ось цих маленьких горобців, першачків, ну, судячи з усього цих малесеньких діток, які вперше переступили, тільки шкода не поріг школи, на жаль, а поріг укриття, там, де знаходиться школа. І, відповідно, дійсно, це точно емоційна складова, вона дуже важлива. От також от Зеленський попросив, щоб Нідерланди опікувалися Запоріжжям. На вашу думку, що це означає? Це, що Нідерланди
будуть напряму якось контактувати з владою Запоріжжя? Будуть якісь, не знаю, кошти напряму виділяти? Що це Я означає? Думаю, що вони не ось так країни просто виділяють кошти на відбудову України, чи там кошти на підтримку інфраструктури. А так, коли Нідерланди будуть напряму опікуватися Запоріжжям, то вони будуть вже опікуватися конкретними об'єктами. Вони будуть знати, що цей генератор іде для цієї установи, буде стояти тут. Що їм треба відбудувати цю школу чи, наприклад, цей будинок, а тут треба відбудувати, поставити новий трансформатор, а тут треба зробити якусь газову розв'язку. Тоді, коли люди допомагають і знають, на що йдуть їх кошти, вони набагато ефективніше допомагають. Це не гроші в повітря, навіть якщо вони всі будуть використані за призначенням. Це гроші на конкретні речі, які можна відслідкувати. І, до речі, можна потім показати і своїм виборцям. Ось дивіться, ми оце допомогли конкретно. Бо звітувати виборцям, що ми віддали Україні мільярди доларів, це не мов би все одно, що ми взяли від себе своїх віддати. А якщо показати, що ми відбудували в Україні такі-то об'єкти, це вже сприймається зовсім по-іншому, виборцями навіть, голландськими. І тому ці маленькі хитрощі – це те саме, але набагато більш корисне саме для тих людей, які роблять. І тому, я думаю, Нідерланди – це така країна, яка дуже безкомпромісно нас підтримує, в принципі. Угу. І оце певна відповідь їм, що давайте ви нам будете адресно давати допомогу. Угу. Це їм краще політично звітувати і це використовувати. Так, да, безумовно. Знаєте, я от поки вас слухала, теж подумала про те, що це ж от ще дуже добре, мені здається, налагоджує зв'язки між країнами ще й на горизонтальному рівні, між звичайними людьми, коли приїдуть з Нідерландів волонтери, ті самі представники громадських організацій в Запоріжжя, так, коли, можливо, наші дітки з Запоріжжя зможуть їздити там по якимось програмам в Нідерланди. І відповідно таким чином ми будемо поглиблювати ось такі на простому людському рівні зв'язки між обома країнами. Це дуже добре. А у нас, пане Дмитре, якщо можливо пам'ятаєте, це перша взагалі країна, яка буде опікуватися якимось містом України, чи це далеко вже не перша країна? Відверто кажучи, я не знаю. Є якісь прямі зв'язки, муніципальні зв'язки, інший рівень зв'язків, але це дуже корисний тип зв'язків. Тут, панове, я можу додати трохи інформації. Зокрема, Херсонською областю опікується Данія, і представники Данії досить часті гості в Херсонській області, і ба більше. Під час однієї зі своїх зйомок я була в місті Макарів, і у них з американським містечком налагоджений зв'язок, і є співпраця навіть не на рівні областей, а на локальному рівні, на рівні міст з містами партнерів наших союзників. Слухайте, ну це ж просто краса, це фантастика, як на мене. Тому пропоную обговорити ще одну важливу тему, поговорити про найважливіше, про наших дітей і про наше майбутнє. Попри всі воєнні виклики, в Україні розпочався новий навчальний рік. Освітян та учнів привітав Володимир Зеленський. Зазначив, що заклади освіти, які нині відкрили двері, це доказ стійкості та сили українців. Президент подякував тим, хто зробив новий навчальний рік можливим – нашим захисникам та вчителям. Понад 2 мільйони учнів та учениць сьогодні у звичайному форматі навчання. І ще мільйон наших дітей у змішаному офлайн і онлайн режимах. На жаль, через абсолютне божевілля Росії, через цю війну частина наших українських громад ще не можуть перейти до офлайнового навчання, там, де надзвичайна близькість до фронту або російського кордону, майже щоденні постійні обстріли. По-новому розпочався навчальний рік у 40 школах України, які долучилися до освітнього застосунку «Мрія». Це навчальні заклади Києва та 6 областей, які допоможуть перевірити і покращити роботу застосунку, повідомили в Мінцифри. Їхні учні отримуватимуть оцінки та зворотній зв'язок від вчителів у цифровому портфоліо. Також матимуть доступ до освітніх програм, курсів, відеоматеріалів, позашкільних активностей, олімпіад та гуртків. Батьки зможуть спостерігати за прогресом дитини і відстежувати її присутність у школі, а також перевірити
перевірити, чи в бомбосховищі вона під час повітряної тривоги. А педагогів за стосунок має розвантажити і позбавити зайвої бюрократії. Україна вже втретє розпочинає навчальний рік в умовах повномасштабної війни. І цього разу, щоб повернути учнів за парти, в Міносвіти запустили стратегію «Школа офлайн». До наступного навчального року заклади освіти мають виконати низку вимог, зокрема безпекових. Утім, там, де вже готові це робити, можуть розпочинати. Клопоту освітянам додала складна ситуація в енергетиці. Тому міністерство дозволило закладам самостійно структурувати навчальний рік, визначати, скільки триватиме навчальний день і тиждень, та як організовувати освітній процес. А от тривалість навчального року для всіх однакова. Розпочався він нині, а закінчиться традиційно в останній день червня. Власне, про те, що ж чекатиме наших школяриків цього року, ми поговоримо з Олександром Кондратюком, експертом з освітніх питань, засновником всеукраїнської освітньої кампанії «Стецстат». Вітаємо вас. Вітаю. Пане Олександре, я хочу спочатку все ж таки про вчителів поговорити, яких дітям не вистачає де вчитися місць, бо Росія їх просто зруйнувала. Не вистачає також вчителів. І з однієї сторони, коли, знаєте, дивишся просто ставку звичайного вчителя, коли людина приходить після університету, якщо я не помиляюся, це там трошки більше, ніж 5 тисяч гривень, там, чи трошки більше, ніж 6 тисяч гривень. Ти розумієш, що по великому рахунку, ну, на такі гроші, ну, ніхто не піде вчити дітей, це хіба що треба дуже, не знаю, бути абсолютним альтруїстом. З іншої сторони, і президент Зеленський, і Оксан Лісовий говорили про те, що міністр освіти говорили про те, що освіта буде пріоритетом після перемоги. Тобто планується там низка реформ, все. Даруйте трошки, можливо, задовге питання. В Ізраїлі, до прикладу, вчителі отримують доволі великі зарплати. Це дуже почесна, дуже шанована професія, тому що ізраїльтяни, вони чітко розуміють, що від того, як вони навчать своїх дітей, залежить майбутнє. У нас якось цей процес, ну, не дуже він активний, в тому числі через війну. А на вашу думку, ось ці реформи, які відбуваються зараз, вони допоможуть в цілому вчителям якось покращити, в тому числі, своє матеріальне становище? Чи все ж таки нам чекати, поки закінчиться війна, дай Бог, щоб вона швидше закінчилася, і вже потім, через кілька років, тобто умовно років через 5-7, у нас тільки може покращитися якось ситуація, в тому числі і з матеріальним забезпеченням наших вчителів? Якщо ми говоримо про матеріальне забезпечення, то тут, певно, доведеться трохи почекати, тому що це буде дуже багато коштів, і якщо говорити в реаліях, певно, над цим будуть працювати, але чи вистачить до всіх коштів, ніхто не знає. Але якщо сказати про всі інші реформи, і в тому, які користуються педагогів, адже там справа не тільки в малому фінансовому забезпеченні. Викладачі зі стажем, особливо, якщо ми говоримо про деякі міста, наприклад, як в Києві, їм дають надбавки доволі такі хороші від місцевої влади, то, в принципі, а не основна причина для деяких навіть фінансове забезпечення, а як мінімум не єдина для всіх. Що ж насправді заважає? Це і відсутність ідейності роботи педагога. Наприклад, я спілкувався з військовими тиждень тому, і як один, навіть не питаючи про це, якось іде діалог, вони кажуть, так від вас тут теж багато що залежить. Ви, а тут вирішуєте багато, то ще теж не єдине військо, да, вирішує всі питання. Але якраз таки в Сочі у нас панує така думка, що що педагог, що щось інше, вони не важливі. Тобто якесь відкладання життя на потім через війну. Зрозуміло, що кошти повинні йти туди, а не все десь там в ремонти шкіл, наприклад, очевидно. Але ніхто не забороняє нам зараз впроваджувати обов'язкову потужну профорієнтацію для випускників шкіл і обрати кращих спеціалістів, кращу економіку і далі, і більші зарплати педагогам від більшої економіки. Ніхто не забороняє нам зараз впроваджувати, наприклад, новітні методики. Ніхто не забороняє проводити щовечора вебінари. Ось в такому форматі, як, наприклад, я зараз говорю з інтерактивними дошками. Знаєте, є такі на китайських сайтах, якісні хороші дошки, 700 гривень вартують, ви там ручкою будете писати. І це як в офлайні прям зразу пишеться, в звичному для викладачів форматі. Ніхто не забороняє це робити щовечора. Створити бібліотеку матеріалів для обміну різними прикладами, історіями, розробленими методичками, смішними картинками і чим завгодно, що може допомогти. Ніхто не забороняє сприяти веденню викладачами соціальних мереж, на кшталт тіктоків, інстаграмів. Навіть в тіктоці вже є тем-стрічка Science, Technology, Engineering, Math. Тобто те, що стосується
прикладних наук, математика, фізика та природничі, це те, що у нас завжди бідкаються, мовляв, з тим проблеми в бюджетах, в тому числі. А я брав участь в затвердженні бюджету міста Києва на 2 роки, аналізував діло все перед тим, як це все діло приймали, і казав свої якісь коментарі. Так от, там чималі кошти в STEM освіту. А якщо я зараз правильно згадаю, ну навіть не десятки мільйонів вкладені на наступні 2 роки тільки в місті Києві. Але в тіктоці просто є стрічка, називається STEM, там, де світ і весь англомовний тікток вже інтенсивно дивиться те, і ми так можемо робити. Тому багато різних реформ, які кажуть, типу, у нас не виходить чомусь зрозділити, але об'єктивних причин, там, можливо, моральний занепад педагогів, звісно, буде заважати, і багато всього іншого, тому що ну, війна все-таки, багато на кого це буде дуже сильно впливати, навіть якщо вони мешкають далеко від фронту. Але об'єктивних причин втілювати 90% реформ наразі я назвати ніяк не можу. Рівно, як і не було об'єктивних причин, наприклад, не почати навчальний рік 1 серпня, про що ви вже теж щойно казали. Крім хіба якихось юридичних колізій, я не знайшов жодної адекватної причини, чому не можна було почати раніше, щоб виграти місяць пори, аби в разі якихось відключень мати змогу не навчатися взимку. Або в разі відсутності опалення, або в разі якихось дуже холодних днів, чи ще чого, та чому не виграти цей період. Тобто багато речей, крім фінансів, практично всі їх можна і необхідно втілювати зараз. Адже чи здатна буде країна, яка не шанує свою економіку, не шанує свою освіту, чи здатна вона буде, навіть вигравши війну з усіма зусиллями військових, чи здатна вона буде конкурентно спроможною розвиватися, привабно для іноземних інвесторів, мати буде багато того. Тому дуже важливо не ставити це на паузу. І розуміти, що нема причин ставити це на паузу. Пане Олександре, хочу, щоб вас запитали з приводу того, от президент Зеленський уточнив, що чимало шкіл ще не можуть проводити навчання і працюють в дистанційному форматі. І так сталося, що вже багато років українська освіта навчається працювати в дистанційному форматі. Зокрема, спочатку через пандемію коронавірусу, потім через повномасштабне вторгнення. На вашу думку, така форма навчання, як загалом вона вплинула на рівень української освіти та на рівень знань наших школярів та студентів? Є об'єктивні дослідження, навіть, знаєте, думка не знадобиться, тому що є факти. Є результати мультитесту минулих років, не цього року, а минулого, цьогорічні, все ще десь забарилися, десь їх там підбивають. Певно, буде цікаво подивитися їх, бо первинні результати, наприклад, відсоток дискваліфікованих за першою межею, 100 балів склав, не склав, цьогоріч десь в 2-2,5 рази вище, ніж минулого року. Тобто, значно більше людей дискваліфікувалися і можуть йти тільки в ПТУ або на роботу, або складати через рік. Так само кількість 200-бальників в деяких регіонах взагалі впала страшенно. В середньому плюс-мінус залишилась на місці, але трошки теж впала на якихось 10%. Всі результати, ймовірно, будуть ті самі, як минулого року, а то і гірші. А минулоріч вони були такі самі, як в свою чергу результати міжнародного дослідження ПІЗа. Тобто всі зірки сходяться, результати ННТ, ПІЗи і всіх інших інстанцій, вони показують одну ту саму картину. Наприклад, з математики ННТ наші іспити складають точно більшість 11-класники, а може й майже всі. Знаєте, яка це 140 балів не змогли скласти 60% людей. На 160 це такий, візьмемо аналог, по-моєму, 3-4 рівня ПІЗи, це буде теж така серединка певна. 10% тільки змогли подолати цю межу, а 90 не змогли взагалі. А якщо ми говоримо про 180 балів, то про високий рівень, то це взагалі 3,3%, 3,3%, що вдвічі, втричі менше, ніж ще в 2022 році. Тому, звісно, падіння є страшні, але вони зв'язані не тільки з тим, а й з тим, що мультитест став таким собі мутантом, коли туди повернули всі теми, всі тестові форми, цю складність притаманну довоєнному ЗНО, але це все за один день, за 4 години підряд, з маленькою перервою посередині, 120 запитань без перерви і втричі менший час в середньому на кожне запитання. Це причина номер один, чому ННТ складають тепер трохи гірше. Ну і причина номер два – це, звісно, менші знання і менша мотивація. Але, зауважу теж, ці часто кажуть, що це через війну. Так, війна впливає, так, вона заважає, це ніякий не фактор, який допомагає. Але
насуперед цьому все одно можна рухатися і рухатися ефективно. Багато, якщо ви питаєте дітей, скажете, що тобі заважає вчитися? Мало хто з них, ну звісно, крім прифронтових регіонів, тимчасово окуповані території, очевидно, що це найбільша їхня фактор, який заважає. Але якщо ми візьмемо дітей з більшої частини України, то їм заважає саме нецікавість, неможливість знайти спільну мову з педагогами. Різне покоління просто. Їх вчили за радянськими методиками одного, а тут прийшли діти, які кажуть, а навіщо мені це? Я нічого не буду робити, поки ви не поясните, навіщо. Хоч виганяйте мене. І вони дійсно не роблять, доки не поясниш. Тому ось ця прогалина поколінь, ось ці різниці мислень, відсутність новітніх цікавих прикладів, відсутність розуміння, що сучасні підлітки, вони певною мірою живуть в тіктоках, інстаграмах, тому подібних сервісах, і там їх слід ловити, там їм слід показувати якісь цікаві приклади, там їм слід записувати темпі, плюс, звичайно, навчання, відео про те, як Володимир Великий хрестив Русь. Це в серйозній формі, в жартівливій, який завгодно. Але ось цей весь комплекс, це, якщо підсумувати двома словами, прогалина між викладачами і дітьми. І ще, знаєте, така тристороння, і їхніми батьками ще. І вони не можуть певною мірою порозумітися. Тому крок один, єдиний, найкращий, супер дешевий, примітивний, але мега цікавий, це ось ті вебінари, про які я сказав спочатку. Навіть не назву це мега гучною реформою, на яку потрібні будуть десятки і сотні мільйонів. Та мільйон вкладуться з перший місяць, щоб провести ось цих заходів з реальним навчанням. Як вам, Степане Івановичу, розповісти своїм дітям інтеграли так, щоб вони сказали, вау, оце клас, як їм розповісти Київську Русь і як їм розповісти Past Continuous. Все це легко передається від одних педагогів до інших, від тренерів до звичайних викладачів і далі спускається на місця. Зараз ніхто не заважає, це провадити. Згодна з вами, пане Олександре, але з іншої сторони, ось дивіться, можливо, не так то й погано, що у нас не дуже багато дітей здають на високі бали ці тести. Бо, ось згадайте, у нас ще до коронавірусу, у нас кожного року говорили, що у нас, даруйте, занадто багато менеджерів і занадто мало людей з профтехосвіту. Я маю на увазі там ті самі слюсарі, токарі і тому подібне. Тому що у всіх батьків, чи майже у всіх, є така якась установка, що ти мусиш вступити до вищого навчального закладу. І в результаті дитина, вона може бути нещасним менеджером, тому що це не її, а могла би бути хорошим, висококваліфікованим, ну, тим самим слюсарем, знову ж таки, який би значно більше отримував би, ніж менеджер. І це була б професія, яку б людина любила все своє життя. То, можливо, не так то й погано, що небагато дітей здають високі. Вони і зараз все одно йдуть в першу чергу на менеджмент, на право, на філологію. Тобто все одно там багато-багато-багато людей, і топи професії, в принципі, особливо не змінилися. Тільки тепер це залякані менеджменти, невпевнені в собі філологи і тому подібне. А насправді, якщо говорити більш суть цього НМТ, то немає різниці. Складають дуже добре чи дуже погано. Право все одно конкурентне. X відсоток найкращих, наприклад, 20%. Ось десь зараз загально, хто складав НМТ, горіч 20% там трошечки пройшли на бюджет. Плюс певна сума людей отримує гранти. Це часткове покриття вартості контракту. Ну і все. І неважливо, у всіх у них поганий бал і просто прохідний від того зменшиться. Бо ці 20% найкращих будуть мати маленькі бали. Це буде легко, тоді бали просто будуть височезні. Тому в суті своїй, НМТ для нас слугує чудовим показником, наскільки погіршилися знання, наскільки оті 20% найкращих мають змогу проходити з високими балами чи з малими. Бо кількість вступників на бюджеті, контракті, грантах, вона варіюється кількістю місць. І неважливо, більші бали чи менші. Тому так ми кількість слюсарів сильно не піднімемо, хіба силою там якихось 10 тисяч людей зловимо, дискваліфікуємо і змусимо піти на слюсарів. Але чи вони будуть замотивовані? Ну, переважно ні. Тому що важливо розуміти, НМТ і вступ – це справа конкурентна. Кращі забирають місця ті, хто не зміг їх забрати. Але разом з тим, НМТ і ПІЗА дуже добре підтвердили падіння знань. Кількість вищої освіти, відсоток цей, у нас в країні, кажуть, чи то найвищий в Європі, чи то навіть у світі. Дуже багато людей. Це правда, що не всім необхідна вища освіта. Разом з тим,
Потрібен, по-перше, певний час, щоб люди до цього якось звикнулися з тією думкою. По-друге, у нас часто і вища освіта, деякі вузи, які зараз інтенсивно закривають, вони ж акредитації, вони в принципі не тягнули до рівня навіть середньої освіти. Тому, коли люди думали, ну так, ну вища буде хоча б, ну може вища, може така собі, то середня взагалі, напевно, була погана, через те туди не хотіли йти. Тож слід заохочувати, якби це не банально було, а не змушувати, бо з примусу я ще не бачив людей, які з примусу щось робили дуже добре. Це якийсь єдиноріг, напевно, таке десь щось рідкісне, щоб людину, яку змусили, вона от пішла і зробила. А бажання розпалюють зовсім іншими методами. Тому проти одного НМТ нічого поганого насправді ніхто не має. Воно і воно показує знання, але перше, воно показало дефіцит знань загальний. А друге, це потрібно добре обґрунтовувати, щоб люди, знаєте, от що думають батьки абітурієнтів, а мені, от мої клієнти, які ще доволі підковані в освіті, вони цілий рік вчилися, вони кажуть, ну ми ж знаємо, там бюджету ж нема, напевно, ми не вступимо. Я кажу, чого ви взяли взагалі бюджету? В престижних вузах не стало менше, говориш, а вступників стало менше. Тому, по суті, вступити, плюс ще гранти, та іспит важкий, просто так його не складеш, можна і дискваліфікуватись, але можна вступати. Тобто в людей настільки вже цей страх, що вони десь от колективно самі придумують це, що бюджету тепер немає, а самі налаштовують себе на гірше, бо бояться. Тому хоча б висвітлити це, ну це ми зробити можемо. Пане Олександре, ми вам дуже вдячні за ваші роз'яснення. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був на зв'язку Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Зарезюмували про те, як змінилися знання українських учнів, і, зокрема, говорили про українську освіту. Продовжуємо цю тему і далі про таке. 365 українських шкіл більше ніколи не відчинять двері для учнів. Їх зруйнувала Росія. Ще 3798 закладів освіти вимушені оговтуватися від бомбардувань та обстрілів. Таку статистику навів омбудсмен Дмитро Лубінець у перший навчальний день. Додав, Російська Федерація навмисно цілиться в освітні заклади, знаючи, що там можуть бути діти. Через дії ворога майже 600 тисяч дітей в Україні вимушені здобувати освіту дистанційно. Ще понад 390 тисяч нині за кордоном, але й далі вчаться в українських школах. Такі цифри наводять у Міністерстві освіти. Та найгірше українським дітям ведеться на тимчасово загарбаних росіянами територіях, бо там їх вчать вмирати за Росію. У школах окупованих Луганщини і Донеччини старшокласників примусово долучають до юнармії. Ця російська молодіжна мілітарна організація стала майданчиком підготовки майбутніх солдатів для армії агресора. Підлітки вчать стріляти, вести рукопашний бій, проходити смуги перешкод і навіть проводити авіарозвідку за допомогою дрона. Вихованці юнармії у фокусі уваги російських військомів. Є ті, хто вже загинув на війні в Україні, повідомляє Радіо Свобода. Пане Дмитре, як ви думаєте, от така от підготовка дітей до в цій юнармії і загалом до війни, це про що? Про те, що Росія планує ще дуже-дуже багато років воювати і вже вирощує для цього наступне покоління? Ви знаєте, Росія планує дуже довго жити, що повністю не відповідає її історичному віку. Це держава, яка вже набагато пережила свій біологічний вік. Знаєте, як і у тваринок, наприклад. Що тваринка там живе, там, наприклад, 10 років. Є деякі, які живуть 11 і навіть 12. Але може вони тоді дряхліють і розпадаються. Росія пережила свій політичний вік. Всі імперії померли. А вона законсервувалася, мінялася. І вона живе в цій шизофренічності. Вона, їй здається, що вона буде жити вічно. Але вона на нашому житті, ми побачимо, як Росія зникне. Ну, багато імперій зникло, ми просто не жили в той час. Нам здається, ну как, як нам весь час кажуть наші союзники, ви знаєте, ну ви ж приречені жити поряд з Росією? Ні. Ні, ми не приречені жити поряд з Росією. Якщо ми приречені жити поряд з Росією, рано чи пізно ми зникнемо. Тому ми приречені зробити так, щоб не було поряд з нами Росії. А вона в своїй такі величі, вона ж захоплюється власною величчю, собі приписує якісь речі, які ну, не існуючі, яка вона велика, яка вона класна, яка в неї розвинута наука, мистецтво, економіка. Вибачайте, це 1/14 американської економіки.
Якщо говорити вже повністю, ну, по чистоті, наддержава, яка третій рік не може справитися з Україною, не найпотужнішою державою в світі, вона повністю нападом на Україну, вона показала свою нікчемність, вона показала свою неспроможність жити далі як держава, як у мирний час, так і у військовий час. Але вона себе підпитує цими ендорфінами уявної величності, давайте готувати покоління на майбутнє, щоб вони теж воювали і гинули. Давайте робити із захоплених територій, з дітей, робити яничарів, щоб вибити в них історію своєї батьківщини, зробити їх універсальними солдатами Росії. У нас буде проблема потім психологічно їх повертати додому, ну, умовно кажучи, їх психологію, повертати їх до цивілізованих відносин. Але ж дивіться, все одно, от якщо навіть подивитися на те, що відбувалося на Курщині, так, то видно, що все одно для звичайних людей, які б не були ось ці ідеологічні насадження Росії, от це діди воювали і все інше, це просто таке чужорідне насадження КДБшної цієї структури, КДБшної. Тому що, знову ж таки, у нас люди голими руками йшли на озброєних людей, танки зупиняли, а там всі порозбігалися і зараз стоять, як зайчики в черзі за гуманітаркою і перефарбовують в жовто-блакитний колір свої паркани. І дивіться, знову ж таки, Радянський Союз, те саме, виховували жовтенят, виховували піонерів, виховували комсомольців, але як стало питання про розвал Радянського Союзу, всі в нуль секунд побігли його весело голосувати на референдумі, тому що чужорідне було. То, можливо, і не треба буде дітей, які на це насаджують, Радянський Союз розвалили... не треба буде їх повертати, бо вони повернуться і Радянський Союз розвалили комсомольці і комуністи, без них би його не розвалили, розумієте? Вони були в авангарді, як завжди, тільки тепер розвалу Радянського Союзу, бо для них це було вигідніше всього от, ситуаційно. А Росія показує на окупованих територіях, що, в принципі, як, що вони є, ось вони уражені оцією психологією раба. Від нас нічого не залежить, ми поддані, ми раби великої держави, імперії. Прийшла інша імперія, слава Богу, годує. Слава Богу, годує. В них нема переконань, у них немає ідей. Це у нас за автоматами стояла черга, і головна проблема перших трьох днів – де дістати набої, де дістати автоматичну зброю. А у них не було такої проблеми. Їм і зброї ніхто не пропонував. Але треба це замилити міфом, показати з дитинства. Ось бачите, в країні є зброя, вам її дадуть, і ви маєте право героїчно загинути за велич імперії. Ось і все. Просто у людей буде в мозку дуже багато всілякого лайна, і це лайно треба вичищати. Ну, будь-яке прибирання, воно довге, кропітке, і потребує часу і вміння. Пане Дмитре, загалом, якщо повернутися до ось юнармії, в матеріалі «Радіо Свобода» одна з матерів розповідає про те, що батьки знають, що відбувається, перешіптуються між собою, кажуть, що це неправильно. Зокрема, це мама із Луганщини. Що мають, як мають батьки працювати з цими дітьми, що їм мають казати, щоб на них це не впливало? Ви правильно сказали, що якщо є переконання, це найголовніше, тоді на тебе не впливає пропаганда. Що потрібно вкласти в цю дитину для того, щоб сформувати у неї стійкі переконання? Те, що вкладали в дітей, що розвалила Радянський Союз. Розмови на кухні. Вони мають розуміти, що для безпеки треба вести себе за дверима будинку так, а насправді воно так. І треба таких прагматичних циніків виховувати. Цих прагматичних циніків потім хороші патріоти вийдуть, коли вони повернуться до батьківщини. Тобто здійсниться мрія. Розумієте? Бо вони будуть розуміти, що вони живуть в якомусь подвійному житті, так відноситися від того, що треба грати театр. Але потім такі люди будуть іти з прапором. Ну, мовно кажучи, коли це в 89-му, коли був перший раз День Злуки. О, пройтись по проспекту Перемоги з прапором, і боязко було. Але йдеш і кайфуєш, розумієте? А тут ще Волги проїжджають, які ось тебе хтось знімає, всі так тинець. Але люди, які довго-довго жили, їм терли мозок, після того, як вони з прапором проходять, вони після того багато чого розуміють. Оце треба, щоб вони з дитинства, щоб це не вкладалося, що це так і є. Щоб це вкладалося, що нас змушують це робити. Але я навчуся добре стріляти в юнармії, я навчусь кидати гранату і навіть рукопашному бою. І це мені може пригодитися. Бо
так я розумію, що воно все так, тільки трішечки не так. Ох, ну, мені, чесно кажучи, дуже хочеться побачити, якомога скоріше, коли вже ось з нашими українськими прапорами. Ось ці юнаки, які зараз в юнармії, яких змушують там бути, щоб вони якомога щиріше і швидше, щоб вони пройшлися по головним площам Луганщини, Донеччини, ось цих там міст. Там вони розбіжуться все, але я думаю, що в Криму, я не знаю, коли Крим почнуть наші визволяти, там всі то були за Росією, а так буде йти українська колона, і всі будуть махати жовто-блакитними прапорцями. І після того не знайдеться жодного, хто виступав за російську весну. Всі втечуть, немов, а всі казали, ні, да ви що, нас змусили. От тепер повернулися, тепер ми можемо на курортниках заробляти, а ці кляті москалі, ми ж завжди були проти них. Ну що ви? І всі, і діти, і дорослі будуть махати прапорцями. І кричати, геть з України, москаль не красивий. Да, да, тут ви праві, пане Дмитре. Давайте поговоримо ще про одну тему, про Путіна, власне. Влада Монголії мусить арештувати очільника Кремля Володимира Путіна, коли той прибуде з візитом до цієї країни. Про це заявили в Міжнародному кримінальному суді. І наголосили, держава, яка підписала Римський статут, зобов'язана співпрацювати з МКС та виконувати його рішення. Це стосується, зокрема, і реалізації ордерів на арешт. Нагадаю, що до Путіна таку постанову Гаага ухвалила півтора року тому. Напередодні поїздки до Монголії Путін вкотре заявив, що Росія нібито ніколи не відмовлялася від мирних переговорів з Україною. Однак перепоною є операція ЗСУ на Курщині. Російський диктатор назвав її провокацією, вважає, що метою наступу було відвести російські війська від Донбасу. А також маємо от зараз якраз новину про те, що Путін прибув безперешкодно, він поїхав з аеропорту Улан-Батора і ніхто його не заарештував. Пане Дмитре, як ви вважаєте, чи варто нам до кінця цієї доби очікувати такого сюжетного повороту в цій історії, все ж таки, щоб Путіна заарештують? Я думаю, що кількість охоронців Путіна перевищує кількість монгольської армії. Розумієте? Тому це нереалістично з багатьох речей, але тролити його цим якось показово потролити і символічно, треба символічно не штовхати досить близько до Росії, покарати Монголію, треба. Ось я вбачаю в цьому, що всі мають сказати Монголії фе, потім пояснити, що Монголія порушила свої великі традиції військові, силові, починаючи від Чингасхана і всіх інших, що як це так? Приїхав, що він приїхав сюди, і тут його не арештували. Якщо він за ярликом приїхав на правління в Москві, це зрозуміло б. Тоді не можна не арештовувати. Він же не за ярликом приїхав, він приїхав щось вкручувати. Десь таке покрутити можна було, щоб не сильно, бо нікого не треба ображати, особливо маленькі країни. Їм треба до когось. Вони знаходяться між двома імперіями – Китаєм і Росію. Їм нікуди діватися, бідним монголам. Але вони можуть теж скептично бути налаштовані до тієї Росії, подарувати Путіну кого там, верблюда і халат, ще щось. Ну, верблюд буде жити під Москвою, там це класно буде йде. І ще щось там. Може, верблюд буде другом Лаврова, наприклад. Не мають. Якщо Лавров живий, бо там всілякі ходять. Так, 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 про це подумала. Друг Лаврова це. Як не буде, ніхто не засмутиться, давайте так скажемо. Звичайно, вони арештують, але тему цю підіймати треба. Так, однозначно. Знаєте, я от собі подумала, поки вас слухала, що російські пропагандистські ЗМІ, вони опублікували новину там і відео, що Путін виїхав з аеропорту Улан-Батора, але ніхто ще досі не опублікував новину, чи він взагалі кудись доїхав. Бо може якраз там монголи його там акуратно і везуть саме арештовувати. Може, там території великі, людей мало. Так, степи великі. Пане Дмитре, ви зазначили те, що Монголію потрібно покарати. Чи вірите ви в це покарання? Чи воно реально, символічно. Тобто, наприклад, знову штрафувати там щось. Якщо Міжнародний кримінальний суд буде пропускати повністю такі речі, заплющувати очі, то всі перестануть будь-кого арештовувати. Завдання Міжнародного кримінального суду, що країни-підписанти мають арештовувати по його ордеру тих, кого вирішив суд. А якщо країни не хочуть цього робити, то їх треба карати. Питання вже в ступені покарання, яке воно може бути.
Як ви вважаєте, от Путін от поїхав в Монголію, вочевидь, я так думаю, що щоб показати в тому числі там і своєму народу, там і міжнародному співтовариству, що от бачите, мовляв, мене ніхто не арештовує, тобто я можу здійснювати закордонні візити не лише там в Білорусь і в Північну Корею, а ось Монголія, а там далі ще там почнуться якісь його візити. Це саме його візит в Монголію через це відбувається, чи я чи економічні теж за радянських часів був такий Володимир Висоцький, в нього була пісня там «А я лічу туди, де приймають». Розумієте? Він же ж не полетів в якусь велику країну. Він полетів в країну, яка розвивається, маленька, там скільки населення, як половина Києва. Зато верблюдів багато, овець багато. Все. Він туди полетів, не до нього, він не до себе запросив, він вже міг запросити до себе, і вони, звичайно, поїхали. Але він сам туди полетів. Ну, тепер йому треба, ну, по африканським країнам може приїхати, особливо по маленьким там. Острівні країни є, яких я там десь на Маршалових островах і тому подібне. Може кудись злітати. Там йому крокодила подарують. Ні, він не може злітати, тому що це ж треба буде йому пересікати у літаку повітряний простір інших країн. Ні, він вилетить через Владивосток, піде, вийде на середину, звичайно, Тихого океану і буде заходити там по нейтральним. Звичайно. Тому він не буде. Він може, так що це йому треба підкинути. Тобто такий вояж, і він ще мозок розвиває трохи, буде дивитися, що там. Йому приємно побачити, що не всі країни живуть краще, ніж Росія. Так, от до слова, ще от про цю його заяву напередодні поїздки до Монголії, про те, що, ну, вкотре він заявив про те, що Росія ніколи не відмовлялася від там від переговорів, і Росія на шляху миру, давайте так скажемо. Як ви думаєте, по-перше, чи було це для того, щоб забезпечити собі такий певний не арешт на території Монголії? Для чого це було зроблено? Це просто процеси, які відбуваються в нього в черепній коробці. Не треба їх навіть аналізувати. Розумієте, він не може. Ми поки що недооцінили, з моєї точки зору, цей геніальний хід, заход в Курську область, бо він не може перейти до переговорів. Щоб перейти до переговорів, треба заморозити війну. Путін не може собі дозволити заморозити війну, поки хтось знаходиться на російській території. Тому нам треба ще один плацдарм на території, ще в цьому році бажано, і ще шматок плацдарму на Криму, в Криму. Криму. І це убезпечить, ви ж розумієте, що було? Світова спільнота, дуже багато було сил, які тисли на те, щоб Україна пішла на якісь переговори. Зрозуміло, потім тисли, щоб ми йшли на поступки. Тепер ми кажемо, ми готові. Вони не можуть собі цього дозволити. Це найбільше досягнення Курської операції. Не дивлячись навіть на те, що в військовому плані там дуже класно, їх дуже добре зараз утилізують. Угу. Дуже класно, приємно просто, коли знаєш, що ви зробили ситуацію, перекинули стіл, як казали. І тепер Путін лишається тільки літати в Монголію. Ну не може, виходу в нього немає. Поки що гри немає. Якщо ми зробимо ще кілька таких виходів, нам вдасться зробити, то це убезпечить, це зовсім інша ситуація перемовин. Це перемовини через посередників, тоді тільки можливі, а через посередників ми знову, для нас вже буде готова формула Зеленського, так звана. У нас вже є, буде потім другий осінній саміт. І тут виявляється, запрошуємо, Лавров воскресне, чи він, якщо буде живий, Лавров, приїдь і вислухай. Ми ж тепер готові всі тобі подати ось наше загальне бачення, що він скаже. Він не може туди їхати, вони не можуть вести переговори напряму. Виявляється, що вони дуже сильно загнані. І з кожним днем загнаності їх все менше, світ лікується від боязні Росії. Ось що для нас це найголовніше. Просто ми чомусь про це не кажемо, чомусь це не аналізуємо. Що кожен день нашого перебування на їх території перефарбовує червоні лінії в коричневі. Все. І коричневі, судячи з усього, з точки Росії чи з позиції Росії. Панове, пропоную рухатися далі ефірними темами, і, зокрема, про день далі, який увійшов у світову історію. У цей день, 79 років тому, розгромом і капітуляцією Японії закінчилася Друга світова війна. Найтрагічніша сторінка в історії людства. Ця війна одночасно тривала майже на всіх континентах, а кількість загиблих перевищила 70 мільйонів людей.
Це також єдиний конфлікт, у якому було застосовано ядерну зброю. Бомби скинули на японські міста Хіросіма та Нагасакі. Наша країна також стала епіцентром трагічних подій, адже посідає перше місце за абсолютною кількістю загиблих у роки тієї війни. За даними Українського інституту національної пам'яті, тоді загинули від 8 до 10 мільйонів українців. Також в Україні створювали концентраційні табори. Мільйони людей вивезли на примусові роботи до Німеччини. Решті довелося жити під окупацією нацистських злочинців. Тому вкрай символічно, що саме Україна доклала руку до фіксації закінчення цього кривавого протистояння. 2 вересня 45-го на борту американського лінкора «Міссурі» в Токійській затоці українець генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко підписав від імені СРСР акт капітуляції Японії. І, власне, ось так закінчилася ця трагічна сторінка в історії світу. Пане Дмитре, дивіться, перед Другою світовою війною був Голодомор. У мене, даруйте, зараз трошки філософське таке питання. Теж, де загинуло, за різними оцінками, просто багато-багато мільйонів українців. Друга світова війна від 8 до 10. Потім, знову ж таки, там голод після війни. Після війни менше було набагато. Я до чого веду? Знищували мільйонами. Чому не вдалося знищити? Чому бо ми все одно як проростаємо? Навчилися виживати, розумієте? Насправді в історії людства ну, такі втрати були завжди процент. Тільки в 20-му сторіччі вони в цивілізованих країнах зменшилися, а в Радянському Союзі – ні, лишилися такі. Подивіться ітоги, результати Першої світової війни. Всі країни, крім Радянського Союзу тире Росії, у Другій світовій війні втратили значно менше, ніж в першій. Зато Радянський Союз втратив більше, ніж війну, громадянську війну із Голодомором разом в Другу світову війну. Тому тоді вже було це відставання. Брали м'ясом. Як і зараз Росія бере м'ясо. М'ясні штурми, да. Тому ми зараз маємо робити певні висновки з того, що відбулося, і показувати на цьому. Чомусь оцей факт, що Росія збільшила свої втрати. І вони, хоча, як казали, що в Другій світовій війні на першому місці по втратах Радянський Союз, насправді Китай. Що з Китаєм ніхто не хоче рахувати. Японія знищила там 32 мільйони китайців, якщо мені... Та ви що? Так. Малесенька Японія. Малесенька Японія. Правда, вона раніше почала. У нас же, я ж пережив дуже багато дат початку Другої світової війни. Ви що думаєте, що радянська історіографія зразу вийшла на 2 вересня? Ні. Була ситуація, коли вони починали рахувати Другу світову війну від громадянської війни в Іспанії. Та ви що? Звичайно. Вони ж дуже боялися, треба було обійти пакт Молотова-Риббентропа. Потім її починали рахувати, це мій батько розповідав, він чув вже по цим речам після війни всі ці. Потім починали рахувати від нападу Італії на Абісінію. Взагалі там і німці ні при чому, майже, як і в першому варіанті з Іспанією, на Абісінію. І це потім вже під тиском, воно пізніше, радянський Союз вже почав рахувати з нападу ну, на 1 вересня на напад на Польщу в 39-му році. І те саме змінювалося з кількістю офіційно загиблих. Сталін говорив, якщо мені не змінює пам'ять, 7 мільйонів 600 тисяч. І довго-довго так вважали. Потім Хрущов порахував плюс-мінус, назвав 20 мільйонів, зараз називається 28. Мабуть, не всіх порахували, і ситуаційно ну, ніколи ми не будемо знати, скільки насправді є. Звичайно. Вже тоді ця імперська система показала свою вразливість. Радянський Союз, який на момент нападу на нього Німеччини, декілька разів перевищував країну, що наступає в танках, авіації, людській силі. Був знесений на раз. Те саме десь відбувається дуже часто і зараз в наших боях, в наших бійці. Да, нічому їх історія. Вони кажуть, що ми просто дивимося іншому. Що храбачки настільки дурні, от їх б'єш, він преться по тому ж дорозі, там ти можеш мінувати одну стежку кожен день дистанційно. Так?
І знаєш, що вранці вони підуть, ті ж 10 чоловік підірвуться. Ти знову замінував. Вони знову йдуть, підірвуться. Ну, тому вони що з нашої сторони воюють воїни, розумієте, а з їхньої сторони зомбі. Хай, нехай деякі з них добре навчені, але все одно, ну, як ви самі говорили, теж зомбі. Ми навіть не те, що зомбі. Вони, люди імперії, холопи імперії, вони втрачають волю. Вони втрачають волю. У нас скільки, у нас зараз так військово надкушена демократія, але в інформаційному просторі там хтось чомусь не подобається, стільки вискакує, нічого ми за це не буде. Угу. Розумієте, там виявилось, там спеціально зробили таку, немов би, отдушину воєнкори. І для того, щоб говорити дурниці, вже ніхто не хоче говорити дурниці, то цей кадировець Лапті говорить всі дурниці, які треба озвучити. Так. Пане Дмитре, якщо можемо так трохи узагальнити цю тему, хотіла б ще зачепити з вами. Ми знаємо, що результатом, точніше постфактумом закінчення Другої світової війни стало створення Організації Об'єднаних Націй. І, зокрема, для забезпечення миру між усіма країнами. Як ви зараз оцінюєте роботу цієї організації після нашої перемоги? Чи може бути створена нова організація або ж змінений переформатор? Звичайно, буде створена нова організація. Після Першої світової війни, для того, щоб ніколи більше не було воєн, ніхто казав більше ніколи, поки хтось не сказав, що можемо повторити, була створена Ліга Націй. Ліга Націй виконувала ці функції до тих пір, поки Японія, Німеччина звідти не вийшли, не зробили цей бай-бай і почали робити, що вони хочуть. Після того вже була зроблена, що вже зовсім, ну, ніколи не було війни, була створена Організація Об'єднаних Націй. І вона до певного моменту вона стримувала, робила якісь речі. А потім вона виявилася, що вона вже не може виконувати свої функції. Ми зараз знаходимося, ми не знаємо об'єм, але все одно, що вони говорили, або це початок, або середина, дай Бог, щоб це була середина Третьої світової війни. Бо так чи інакше, всі вже туди впрудилися. І наше завдання, щоб нам допомогли просто розібратися з Росією. І після цього будуть створені нові принципи мирного існування. І буде створена нова організація. Вона може зберегти назву ООН, але там важко буде це зробити, бо що робити з Росією і з Радою безпеки? Рада безпеки вже по своїм складам не відповідає тим реаліям, які воно є. Або це робити зовсім такі повністю зміни, але простіше зробити ребрендінг. Зробити точно нову організацію на основі ООН, потім розпустити ООН. І все. І дай Боже, пане Дмитре, так, щоб в цієї організації функціоналі були певні дії, а не висловлення глибокого занепокоєння. Дякуємо вам за ваші роз'яснення і за цю ефірну годину. І нашим глядачам нагадаю, що з нами був Дмитро Фіщенко, політтехнолог. Спасибі. Ну, а ми дякуємо, що ви були разом із нами протягом цієї інформаційної години. Ми не прощаємось і зустрінемось за мить.